Фітнес-клуб «Спорт Лайф» у Запоріжжі підготував особливий літній подарунок для жителів міста. На території комплексу відкрили сучасну аквазону. Аквазона состоїть із трьох басейнів – плавательний, грудничковий і подростковий. Кроме того, це 1000 квадратних метрів, це зона відпочинку з терасною доскою, мається три горки. До цього часу у «Спортлайфі» працював сучасний 20-метровий басейн. Тепер поруч з'явилися блакитні доріжки, під відкритим небом створювали аквазону за найвищими вимогами. Це вже дуже цілий аквакомплекс, який построєн по американським лекалам. Тобто ж такі клуби, такі аква. Такі аквазони ви можете бачити в клубах Нью-Йорка і Лондона. Тому для запорожців це дійсно унікальна можливість. «Спортлайф» планує збудувати у Запоріжжі ще два схожі клуби. Міські посадовці кажуть, це неабияка допомога місту, адже спортивних закладів небагато, особливо у спальних мікрорайонах. Сумарно около 200 тисяч проживаючих і відсутують елементарні спортзали, і відсутують повністю басейни. Була така проработана ідея, яка, як ви бачите, сьогодні, мабуть, реалізувалась. З нагоди відкриття аквазони «Спортлайф» влаштував грандіозне розважальне шоу. Хедлайнерами свята стала рок-група «Друга ріка».